І забиває команда Реал Київ після розіграшу стандарту. Валентин пробиває і забиває Петрина. Гол від команди Брюге. Атаку команди Жулян не вдало робити передачу. Дудар перехоплює. Віддає передачу на Більського. Набільський з м'ячем пробиває відразу на Набільський і забиває гол Олександр! Чудова контратака від Вікторії. Олександр Набільський пробиває в кут воріт і відкриває рахунок у матчі. Атаку команди Жулян не вдало робити передачу. Дудар перехоплює. Віддає передачу Набільського. Набільський з м'ячем. Відбиваються гравці команди Авінженіріх, але це ненадовго. Знову в атаці у нас команда Реал Київ пробиває. Сахно вибиває м'яч. Знову команда Реал Київ. Кастрома пробиває і забиває Кастрома. Під завісу першого та. Відбиваються гравці команди Авінженіріх, але це ненадовго. Знову в атаці у нас команда Реал Київ пробиває. Сахно вибиває м'яч. Перехоплення від Жеріхова. Жеріхов пробиває і забиває капітан команди Еві Женірін. І робить рахунок. Бакум. Бакум переводить Сантр Назович. Перехоплення від Жеріхова. Брюге, контратака, Мишеловка з м'ячем пробиває і забиває Константин і зрівнює рахунок в цьому поєдинку. 2-2 стає рахунок у нашому розіграв стандарт. Мався покинувся підхід Мишеловка, розганяє атаку команди Брюге, контратака, Мишеловка. Кастрома і забиває Ігор. Робить хітрик сьогодні Кастрома. І рахунок стає 5-1.